Раді вітати команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Чорнобривиця. Передовсім про таке. На Черкащині відкрили завод з переробки пшона. Продукція орієнтована і на зовнішній ринок. Гордість року. Підсумовуючи 2023, розповімо про людей, які прожили його із користю для держави. Черкаським військовим організували спецпоказ фільму «Довбуш». На заході побував і режисер «Стрічки». В обласному центрі провели в останню путь ще двох мужніх захисників. Про це повідомляє прес-служба Черкаської міської ради. Олегу Захаренку було 36, народився та виріс у Черкасах. Після вторгнення Російської Федерації став на захист державних кордонів, проходив військову службу на посаді водія у батальйоні логістики. Загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині. Ігор Мозгов народився на Херсонщині. Перед анексією Криму став до лав Збройних сил України. Служив на підконтрольній Україні території. Був учасником АТО-АОС, проходив службу у зенітно-ракетних військах. Після повномасштабного вторгнення продовжив службу у десантно-штурмовому полку. Загинув у бою в Запорізькій області. Йому назавжди 34. Новий транш допомоги від області спрямували для підрозділів, де проходять службу черкащани. Про це інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Таборець. Зокрема, підсилили військових 73-ї бригади безпілотниками високої якості з термальним обладнанням. Це допоможе бачити ворога із затемна. Також передали розкладні ліжка, акумулятори, рації, тактичні навушники, прожектори, планшети, кабелі для формування системи управління та зв'язку. На це все з обласного бюджету спрямували майже 20 мільйонів гривень, розповів Ігор Таборець. Доєднались і волонтери з Другого фронту. Окрім того, з допомогою Кам'янки та Корсуня Шевченківського підсилили підрозділ, що прикриває небо над Черкащиною, ще трьома пікапами. В області запрацювала перша черга новітнього заводу з виробництва пшона. Контроль тут максимальний на всіх етапах. Глибинна і технологічна переробка. Обрали для виробництва насамперед пшоно, адже ця крупа набирає все більшої популярності в Європі, каже начальник виробництва Андрій Ляш. Підприємство орієнтоване на внутрішні і зовнішні ринки. У планах – розвиток і розширення асортименту. Поки що на старті 80 робочих місць. В обласній військовій адміністрації зробили свій внесок у те, щоб це переробне підприємство запрацювало. Більшість обладнання вітчизняне – з Харківщини. Його доправлення збігло зі стартом війни і активними бойовими діями. Попри все, вдалося довести справу до логічного завершення, розповів очільник Черкащини Ігор Таборець. Поліцейські розслідують автопригоду, що сталася у понеділок на трасі Київ-Одеса біля Умані. Попередньо 53-річний водій автомобіля Mercedes Sprinter не впорався з керуванням та в'їхав у дві припарковані вантажівки ДАВ. Унаслідок зіткнення травмувався пасажир Мерседеса. Його доставили до лікарні, проте життя чоловіку не вдалося врятувати. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Майже гектар мілин річки Дніпро неподалік Черкас обстежили водолази-сапери після того, як рибалка виявив тут два вибухонебезпечних предмети. Про це повідомляє прес-служба головного управління ДСНС України в області. Під час роботи спеціалісти знайшли 7 хвостовиків від мін, які не становлять загрози та мінометну міну. Знахідки вилучено та знешкоджено. Завершується воєнний 2023 рік. Підбиваючи певні підсумки, ми вирішили ще раз згадати про людей, які прожили цей рік активно і з користю не лише для себе, а й для держави. Тож далі наша соціальна рубрика «Гордість року». Кропивна – село Козацьке. Історією тут дихає кожен куток, де й донині витає войовничий дух непокірності і свободи. Кропивнянські козаки прославились у всіх відомих битвах, як мужні і вправні воїни з незламним духом. Певно, цей настрой передався і їх нащадкам. Не коритись, не здаватись, діяти і перемагати. Оксана Корсунська до сумнозвісних подій 2022 року мала невеликий бізнес. Разом з подругою Людмилою Маляр утримували сільський магазин. Все змінилося після початку війни. Приміщення магазину стало центром волонтерської роботи. Розуміли, що ніхто не повинен бути осторонь. Включилися всі в роботу. А перший раз було тоді, коли приїхав перший хлопець на Скропивне, і ми вирішили щось передати хлопцям для того, щоб вони відчули нашу тепло домашнього куточка.
І так почалося одному, другому, третьому, а потім охопили так фактично хлопців з усієї України, наших і Золотоніське ТРО, і Черкаських, і Київських, і Закарпатських всіх. Угу. Для нас всі хлопці. Підсобне приміщення магазину переобладнали під імпровізовану кухню, розширили асортимент. Однодумці допомагають з обладнанням. Котлети, тюфтєлі, вареники, печемо ми пирожки, а саме душі в нас просять печену піцу. І казав нам наш учитель інформатики, який зараз боронить нашу Україну, ваші зачетні бублики. Просили хлопці бублики. Є усе, ну а бублики передайте, ну там, де є усе. Так, каші ми робимо у термопакетах. Зразу в банках робили півлітрових. Це незручно, це кришка і довше часу, і не дуже зручно їх транспортувати, тому що були обстріли і вони порозривались ці банки. Термопакет, він більше... Менш такий об'ємний, але та сама кількість продукції вміщається в нього. І... Звісно, гуртом легше рухати будь-яку справу. Помічників у Оксани і її команди не бракує. І найменші, і найстарші мешканці села задіяні у волонтерстві. У кожного з них свої стосунки з війною, своя історія. Андрій Нігавєлов воював, отримав тяжке поранення. Після евакуації опинився в Кропивні. Допомагає, чим може, вже навіть після від'їзду з села. Ну, ви знаєте, от це... Родина, ну, як всі, ну, свої всі, прийняли. Ну. Тому і повертаюся, я приїжджаю сюди. Лідії Дзюбан за 70, але дивлячись на ентузіазм, з яким працюють дівчата, теж поспішає на допомогу. Це такі молодці. Навірно, немає ні в одному селі таких наших дівчат, як оце в нас, на чолі з нашою Оксаною. Діяльність волонтерського центру не обмежується лише куховарінням. У вільний від приготування їжі час волонтери проводять концерти, фестивалі, благодійні риболовні турніри. І зібрані кошти, звісно, скеровують на потреби ЗСУ. Скажімо, придбали шолом місцевому захисникові, який врятував йому життя. А його мама і донині активно волонтерить. Спільними зусиллями і каску йому зробили, і вона йому, правда, життя спасла. Ну, так. А смаколики передавали йому теж? Звісно, да. І передавали, і дякували хлопці за бублики. Дуже добрі, смачні бублики. Син Людмили Макаревич, однієї з волонтерок центру, загинув на фронті. Спільними зусиллями з членами організації «Холодний Яр» із Золотоноші волонтери допомогли обладнати місток біля оселі героя. Дякую всім, хто долучився, Оксана, всі дівчата. Ну, вони приїхали, ви зробили все повністю. Дівчата наготовили стола, ну, дуже багато в чому допомогли. Холодний Яр. І дівчата, підтримка дуже велика була у дівчат. Серед активних помічників дівчат і голова місцевого товариства Стави Олександр Басараб. Допомагаю всім, чим можу для наших захисників, для нашого волонтерського центру. Це для наших дівчат, які працюють днем і ночі. О, хай в них руки не болять. Звісно, робочі руки – це добре, але потрібен і матеріальний ресурс. Тут хоч і складніше, але теж помічників вистачає, хоча потреби завжди є. Люди постійно приносять, перераховують. Не можна, я боюсь, якогось зараз не назвати, тому що це велика кількість людей і немає людей, які стоять осторонь зараз. Такого звернувся, всі допомагають. А потреба завжди є, я завжди говорила, будь ласка, долучайтеся, багато не буває. Що є, дзвонять, питають, а може я там мало принесу щось? Кажу, мало не буває. Для когось 10 гривень – це великі гроші, а для когось 1000. Ми вдячні абсолютно всім. Починаючи там коробки пакувальні, там цукор, мед, олія, все. Нам все потрібно. Нам потрібно все. Отак в щоденних турботах промайнув непростий 2023. На запитання, чи не шкодує, що підприємницька діяльність відійшла на другий план, Оксана посміхається і говорить про те, що здобули в цьому році набагато важливіше. А це підтримка наших вояків, підтримка один одного, та й просто віра в те, що добрих, небайдужих людей у цьому світі набагато більше. Незламної віри в перемогу насамперед, віри в те, що ми непереможні, що разом ми сила, тільки в єднанні наша сила, перемоги насамперед, здоров'я, бо без здоров'я все нічого, без здоров'я все ні для чого. Перемоги, здоров'я, а в нас все, руки, ноги є, заробимо, поможемо, відбудуємо, все буде добре, все буде Україна.
повертаємося до подій. На 95-му році помер Володимир Аптовцов, лікар-анестезіолог, заслужений лікар України, завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Черкаської обласної лікарні, який пропрацював більше 50 років. Про це повідомили в прес-службі медзакладу. Володимир Олександрович, перший в області у 62-му році, продемонстрував абсолютно новий, безпечний і надійний метод анестезії – ендотрахеальний наркоз. За період з 62 до 93 роки під його керівництвом було запроваджено понад 30 нових методів у сфері анестезіології та інтенсивної терапії. Завдяки його професіоналізму врятовано понад 1000 життів. Пацієнти писали йому листи, присвячували вірші. Його учні й нині працюють у медичних закладах області, інших міст України та за її межами. Кіно «Заради перемоги» знову в Черкасах. Цього разу зі спецпоказом фільму «Довбуш для військових». Захід відбувся під патронатом благодійного фонду, представники якого кажуть, потрібно показувати більше українського. На подію завітав і режисер стрічки Олесь Санін. Ця історія про славу і героя. Це історія про те, як люди собі шукають героїв, про те, що слава робить з людьми. І, власне, я вважаю, що взагалі Олекса Довбуш, напевно, найбільш кінематографічний персонаж. Презентація фільму «Довбуш» у Черкасах відбулася ще в серпні. Тоді режисер стрічки Олесь Санін приїздив разом із частиною творчої команди. На сеанс запросили усіх охочих, та на ту кількість глядачів жоден із залів не був розрахований. Цього разу картину привезли на спецпоказ для військових. Чесно скажу, що на сьогоднішній момент це найголовніший для мене глядач. Ті емоції, історії, які я чую, коли ми показуємо хлопцям і дівчатам, які взяли до рук зброю захищати нашу землю. Це кіно працює так само, але має трошки інше значення. І я в більшості дивлюсь разом з ними і дивлюсь не фільм, а на них. Над сюжетами майбутніх картин, які зніматиме після української перемоги, Олесь Санін ще не задумувався, проте знає, для якого глядача працюватиме далі. Додає, з цією стрічкою встигли побувати не лише у мирних регіонах України, а й на фронті. Історія про визвольний рух за часів Олекси Довбуша настільки захопила кіноманів, що у кінотеатрах деяких міст показ стрічки триває досі. Днями права на трансляцію придбає відома стрім-платформа Netflix. Така популярність фільму не лише через історичну складову, додає Олесь Санін. Мистецтво отримало якийсь абсолютно новий поштовх. Оскільки наші емоції, коли страх, коли не знаєш, що тебе чекає далі, коли матеріальне для тебе стає менш важливим, ну, бо ти не можеш, для тебе стає важливим та валізка, яку ти можеш з собою забрати. Там дитину під пахву, може кота і все. А далі тільки з тобою твої емоції, твоє життя. У 118-й бригаді тероборони кажуть, подібні заходи допомагають психологічно розвантажити військових. Даний захід, якби, дуже потрібен для військовослужбовців, які на даний момент тимчасово відновлюються, проходять лікування, проходять реабілітацію для того, щоб повернутися до бойових дій. І в зв'язку з цим ми організували цей захід, запросили всіх військовослужбовців, які на даний момент знаходяться конкретно тут, в Черкасах. І надіюсь, що даний захід підніме їхній бойовий дух. Організатор події – Всеукраїнський благодійний фонд. Тут ініціювали проєкт «Кіно заради перемоги», в межах якого відбулися сотні показів вітчизняних стрічок у різних куточках країни. Ми від'їздили багато військових частин, а іноді відвідуємо громади, показуємо кіно і просто небо, і в кінотеатрах, і в будинках культури. В Черкасах ми були в цю п'ятницю, і це був у нас ювілейний 1600-й показ. Ми були в Сосновому Бору і показували для дітей «Мавку». Під час цього кінопоказу, мультфільму, да, була така чудова можливість. З нами був Тарас Компаніченко в нашій команді, от як сьогодні у нас Олесь Санін. Тим часом початок сеансу чекає пані Валентина. Фільм «Довбуш» побачить уперше, сподівається на позитивні враження. Каже, під час військової служби стикається з трагічними історіями побратимів та посестер. Кожна історія вражає по-своєму, особливо втрати. Це, ну, найтяжче, що може для нас бути. І додає, виборюючи сьогодні свободу, українці мають вірити у власні сили та бажає у новому році таке. Здоров'я міцного їм та їхнім близьким та віри. Віри в щось світле, в майбутнє і перемоги, звичайно. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Тепер військовослужбовці можуть придбати проїзний документ на поїзд, навіть якщо квитки вже розкуплені. Про це йдеться у повідомленні на офіційному сайті «Укрзалізниці». Забронювати квитки військовослужбовці можуть онлайн на спеціальному порталі. Для цього необхідно залишити заявку не пізніше, ніж за 6 годин до відправлення поїзда. А також викупити квиток у касі не пізніше, ніж за годину до відправлення. Спецзамовлення квитків доступне на 17 поїздів, які найпопулярніші серед військовослужбовців. Зокрема, це маршрути до міст, наближених до зони ведення бойових дій, і у зворотному напрямку. Над Україною встановилося західно-східне перенесення повітря атлантичного походження. За синоптичною класикою, при такій формі циркуляції циклони, заряджені енергією Гольфстріму, несуть на Черкащину тепло у супровіді періодичних опадів у вигляді дощу, мокрого снігу та вітру. Сніговий покрив суттєво зменшиться, місцями зійде повністю. Слабко мерзлий ґрунт дозволить талій воді поповнити вологозапаси, тож європейська зима залишається у тренді. У середу часом невеликий дощ, середньодобові температури 4-5 градусів тепла, що вище клімату на 7-8 градусів. Температура впродовж доби плюсова, вночі 0,5 градусів, у день 3-8. Такими були інформаційні підсумки стану на сьогодні. Стежте за нами у соцмережах. Дякую за вашу увагу та довіру. За нами правда та перемога. Все буде Україна!